Вітаю вас! От ви займаєтесь інвестиціями? Та не прибідняйтесь, я знаю, що у вас мішок з доларами вдома стоїть. Ладно, ми рахувати не будемо. Всі ви такі в нас бідні, нещасні. А от мішок розв'язувати не хочете з доларами. Ті мішки стоять на чорний день. Жартую, звичайно, але дивіться, яка ситуація. Останнім часом якось дуже побільшало кількість різних конференцій, семінарів, там, виступів, пов'язаних з інвестиціями. Я бачу, до мене запитань вже стільки почали ставити, що просто... Ні, рік тому ще було менше, якщо брати восени. Зараз? А що? А як? А куди? А от оце вже долари... Чи треба долари міняти? А куди інвестувати? Да, я бачу. Знаєте, я зробив відео, щоб... Пояснити людям, ну я розумію, що зараз війна, всі розуміють. Пояснити людям, ну давайте скажемо, ази інвестування в умовах війни. Ази, самі ази. Але простою мовою, щоб всі зрозуміли. Це відео тільки для членів клубу економічної мудрості, виключно. Саме для мудрих саме. І там дійсно розповів ці нюанси, які буває, люди ну, не відчувають. Ну знаєте, от звикли там, о, депозит і так далі, і не зовсім відчувають, що це таке, як? Але тоді от виникає це питання, а доход, прибуток, збитки? Ну, це ж воно то є. Тому для членів клуба я це зробив. Там є кнопочка спонсорство. Тисніть і ставайте членом клубу економічної мудрості. Без проблем. Без проблем. Але ну, для всіх же треба ж пару слів сказати. Ну як же, бо що сказати. От я зараз зроблю економічне відео, поговорю з вами, а ви зразу, о! Треба стати членом клубу економічної мудрості, щоб мудрим бути. Значить, дивіться, не слухайте цих дурнів, які постійно кричать «все пропало, все пропало». Ці дурні були, є й були. Да, в нас війна. Да, я розумію, що частина людей втратила гроші, хтось заробив. Але, давайте так, війна є. Від того, що ви будете істерику пороть, вона не зникне. Потім. Дивіться, яка ситуація. Да, я розумію, що, можливо, рік тому ще були такі розмови, ой, війна закінчиться, тоді будемо щось робити. Все, стоп. Війна буде довго, вже всі заявляють, вже і наші, і ваші, і після ваші. Тому сидіти чекати, а от війна закінчиться, можна. Не заперечую. Ваше рішення. Але з точки зору здорового глузду, без глузду, чесно слово. Ну, дивіться, звертаю вашу увагу. В цьому році хто розмістив гроші в банк на депозит гривні, то ну, отримав більше, ніж інфляція. Значно більше. Особливо ті, хто розмістили так, як я вам радив. Дивіться, у нас є різні банки. І, звичайно, є великі, маленькі і так далі. На сьогоднішній момент фонд гарантування вкладів вам гарантує 100% депозиту. 100%! Не 10, не 20. От ви мільйон розмістили, мільйон виплатили. І навіть відсотки. І тому я говорив, що якщо ви хочете побільше, берете. У нас є багато сайтів, де є інформація про депозит. Я навіть рекламувати їх не буду, ви, напевно, їх знаєте. Знаєте, будь-якому, якщо ви в Google наберете, то вони в рекламі завжди стоять. Вибираєте банк, невеличкий, але з величкою став. Ні, я мав на увазі на початку року, не зараз. І розміщаєте гроші у банку на депозит. Получається ситуація, що навіть незважаючи на те, що вам податки дав, все одно вийшла сума така ой-ой-ой. Не бачу, ще раз говорю, що навіть там, те, що закрили там були банк, ну і що, все виплатили. Ну ризику нема. Тим паче, якщо ви гривню розміщаєте, фонд гарантування вкладів гривні виплачує. Тут проблем взагалі нема. Ладно, ви скажете долари, тут уже... Окрема тема. Долар розміщаєте, гривні виплачуєте, ой, не так, не той курс, це окремо. Але я говорю, якщо от ми розглядаємо депозит в гривні, і він дійсно в цьому році приніс більше прибутку, ніж ви купили б долари і просто лишили. Це не значить, що я вас агітую на наступний рік робити. Ні. Що робити на наступний рік, я розказую тільки членам клубу економічної мудрості. Вас не агітую і навіть не розповідаю. Вирішуйте самі. Але просто привів приклад, що в умовах війни інвестиції теж працюють. А ви скажете, Фалинко, а в 2022 році? Так, в 2022 році там навіть був такий момент, коли
відсотки підняли, зменшились, а потім получилося і була проблема, скажімо так, депозити в валюті були менше, стали більше, потім перегрались. Була. Дивіться, яка ситуація. Інвестиції – це завжди ризик. Я багато разів вам говорив, такого не буває. Коли вам говорять, а ви знаєте, от є такі інвестиції. Брехня. Просто брехня. Я говорю, брехня 100%. Якщо інвестиція має ризик 0, дохід має 0. Чесне слово. Ну от, якщо брати таку класичну теорію, от 1 гривня, ви вложите в гаманець, це інвестиція не ризикова. Ну, крадуть гаманець. Так. Але якщо не вкрадуть, все. Інвестиція 0. Ну, ризик 0. Дохід 0. Ну, сказати, знецінниця, ну, це окреме питання. Але ситуація така. Знов таки, дивіться, яка ситуація. Та, в умовах України, ну, не можна так, як в США інвестувати. Не заперечую. Як в Європі не можна. Не заперечую. Але ж це не значить, що взагалі нічого не можна. О, так, да, логічно. Знов таки, біткоін. Ну, напевно, ви, я думаю, що бачили. Зараз дуже багато реклами, ну, курс біткоїна піднявся і дуже-дуже багато, причому, ну, як вам сказати, для цього ринку дуже важлива реклама. Взагалі бізнес цього ринку базується на тому, що, як би сказав, біткоін нічого не вартий, це пустишка. І там основні інвестиції – це в рекламу. Чим більше реклами, тим краще для біткоїну. От така ситуація. І ви, напевно, дивили, що от, вирос курс, тим паче, можливо, ви читали, що курс іще зросте. Там навіть хтось написав, що доходність біткоїна, ой, 2025, ну, щоб трішки з запасом, буде більше 1000%. Ну, ви заробите 1000%. Ну, ви самі розумієте, що тоді він може не задумати. Просто, да, на сьогоднішній момент вас агітують. Купуйте! Або продавайте! Ризикований бізнес. Дуже ризикований. Абсолютно ризикований. Тут він каже, ой, так не варто з ризикованим? Не варто, а можливо варто. Оце ж така ситуація. Просто кажу, що самі інвестиції – це не так просто. Дуже часто відбувається така ситуація. От заробив людина гроші, дуже гривню. І говорить, та ні, хай то полежить. Раз. А потім приходить 10 років і говорить, мама мій, ну вроді би мільйон був гривень, а зараз це ніщо. Да, так воно працює. Я вже мовчу про те, що ви постійно задаєте дуже часто. Я розумію, що ці постійні розмови, власний бізнес, причому ж, розумієте, якщо ж, ну дивіться, ви ніколи не знайдете інтерв'ю з бізнесменом, який розорився. Не буде. Ну от уявіть ситуацію, бізнесмен пролетів, і з нього беруть інтерв'ю, він розповідає, не буде. Та не буде, звичайно. А якщо він заробив, о, тут уже і так, він розповідає, причому бреше багато. Розумієте, яка ситуація? В білих перчатках ніхто бізнес не робить. Всі порушують закон. Страшенно порушують. Чим більше порушуєш, більше заробив. Дивіться, на сьогоднішній момент я знаю, ну, як мінімум 10 успішних бізнесменів, які добре заробили на війні, ну, перш за все, на військових всіх моментах. Причому по-різному. Починаючи від транспортних послуг, закінчуючи там і одягом, і так далі. Але ви ж розумієте, що якщо вони будуть давати інтерв'ю, ой, стартап, високі технології, я подумав і зробив бізнес. Ну він же не розкаже, скільки він давав на лапу, скільки відкати. Ну як про це розповідати? Це ж кримінальщина. А скільки він украв, скільки він там фальсифікатор їздив. Ну це ж теж не розповість. Ну правильно, да. Але це є. Тому що це така ситуація існує. Я просто говорив, що на сьогоднішній момент дійсно тут є частина українців, які дуже успішно заробили на війні. Це одна із причин, коли навіть починають опитувати, ні, а війна продовжується. До упора, поки ми мільярдерами не станемо. Ну, логічно, все згодне повністю. Тому що дійсно війні дуже добре заробили. Я в попередньому відео розповідав, скільки витрачає з бюджету, а тепер от візьміть цю суму. Відніміть 20%, ви скажете, нічого собі хлопці заробляють. Да, але ж будуть ще більше. Тому що, розумієте, коли велика сума, ну тільки ледь цього не краде. Всі крадуть. Всі, абсолютно всі. Причому всі посміхаються, всі беруться з корупцією. Всі крадуть.
Тому що якщо сума дуже велика, ай, плебать, крадемо, далі буде війна. От така ситуація. І воно на це розраховано. І так вони працюють по-іншому. По-іншому не буває. І тут якраз виникає ситуація. А бізнес? Бізнес це... Це теж інвестиція, але дуже специфічна. Просто я говорю, що дуже часто люди ніяк плутають, що таке інвестиція, що таке бізнес. А ще більше часто плутають, що таке пасивна інвестиція, що таке активна інвестиція. Що значить я там інвестор і що значить соінвестор. Що значить я інвестував гроші і що значить це спільне партнерство. Дуже, вони не це плутанина скажена. Ті говорять, а що так вийшло? Так ти ж саме початку зробив неправильно. Ось така ситуація. Тому я говорю, що дивіться, я ж зробив відео для клубу «Економічний мотив». Для чого? Щоб пояснити, розповісти, показати людям, що можна ще в умовах війни. Тому що вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб «Економічної мудрості». Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб «Економічної мудрості». Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.